І нам важливо розуміти, що гібридна війна проти нас, в тому числі використання бездіяльності або відсутності політичної волі на судовий процес і проти Януковича, і проти його поплічників, це слабкість. І це слабкість через те, що влада бездіє або не має, власне, рішучості на те, щоб розпочати такий судовий процес. Чи буде цією слабкістю користуватися агресор? Ну, звичайно, буде. А хто заважає нам бути сильнішими? Ось депутати в цій студії. Ну, будь ласка, хто вам заважає так само вже більше року проголосувати за санкції? За суд проти Януковича? Санкції? Так само.